можемо потенційно попасти в ситуацію, коли закінчиться дизель, і це може привести до аварії, з пошкодженням активної зони реакторів, от, і відповідно з викидом радіоактивних продуктів в навколишнє середовище. Тоді це матиме не тільки, скажімо так, наслідки для території України, а й однозначно матиме транскордонні наслідки. Цього нам потрібно запобігти.